просувається потрошки, метрів 20 вперед просуваються представники кубки. Ну, в принципі, вони то поспішати не будуть. Що там порушення вороти, ну в атаці, скажімо так, порушення, це зафіксував Михайло Маланчук, і будуть знову ж таки біля банерів і у шофа гардероба там виконувати цей штрафний. Це нам нагадує про Буковину, яка напередодні поступила з нами в гостях. Ну і ось свисток там буде тури, і сподіваємо про те, що перший тайм фіналу Ліги чемпіонів Чернівецької області з футболу сезону 2016 між Олшиним, Кутинський район, Кубкою, Глобоцький район, завершився з рахунком 1-1. Йдемо на перерву.